Привіт усім! Мене звати Кідрук Тетяна. Я стипендіатка програми академічних обмінів імені Фулбрайта Foreign Language Teaching Assistance Program 2019-2020 року. Вже за 2 місяці закінчується моя робота в університеті Канзасу, і зараз я хочу поділитися з вами деякими лайфхаками та розповісти, чому не варто втрачати таку можливість. До поїздки в США я працювала фріланс-викладачкою англійської мови та перекладачкою, займалася громадським активізмом у Рівному, працювала мовним та культурним фасилітатором у Корпусі миру США в Україні. Але одного дня я познайомилася в моєму місті з американкою, яка приїхала викладати до нас за програмою Фулбрайта. Вона розповіла мені про цю можливість та заохотила спробувати свої сили. Спочатку я дуже вагалася, адже я знала, що це дуже конкурентна програма, та й не хотілося залишати Україну на довгий час. Однак після декількох тижнів роздумів та знайомства з менеджерами програми на одному із заходів, а всі вони просто мега-мотиватори, я вирішила ризикнути і не прогадала. Все виявилося простіше, ніж я уявляла. Подаєте заявку онлайн. Звісно, треба написати хороший мотиваційний лист та отримати рекомендації, але я думаю, що ви впораєтеся. Потім проходите співбесіду. Не варто хвилюватися. Найголовніший лайфхак – це просто будьте собою, не бійтеся висловлювати свою думку і знайте, що ви достойні перемоги. Коли нарешті ви отримуєте довгоочікуване так, а насправді вам повідомляють про результати вже за декілька тижнів після співбесіди, починайте готуватися до тесту з англійської мови. Але не стресуйте, якщо ви добре впоралися на співбесіді, ймовірно, ваш рівень англійської дуже високий. Тому просто використовуйте наявні інтернет-ресурси, щоб розібратися із специфікою тесту. Моя порада – особливо зверніть увагу на говоріння. Може здатися, що це просто, адже ви круто розмовляєте англійською. Але насправді у тесті жорсткий таймінг, і ви можете бути не готовим до цього. Коли тест позаду, залишається очікувати на відбір університетів. Що ж дає участь у програмі Foreign Language Teaching Assistance Program? Перш за все, це можливість асистувати американському професору протягом навчального року в університеті, допомагати з розробкою матеріалів та проведенням занять, організовувати клуби української культури та мови. Але найголовніше – це надзвичайна можливість обміну досвідом з колегами з інших країн. Учасники програми мають змогу привезти додому найновіші практики та методики викладання мови, відвідати конференції та семінари. Я вже встигла взяти участь у конференції War No More в штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку, куди мене відправив мій університет для обміну досвідом. Крім того, ви можете відчути себе не лише у ролі викладача іноземного університету, а й у ролі студента. Адже одна з вимог участі в програмі – необхідність вивчати мінімум 2 дисципліни на вибір кожного семестру. Тут я почала вчити португальську мову, американську літературу та поглибила знання з французької мови. Все це дозволяє дослідити систему викладання в Сполучених Штатах, дізнатися, як працюють американські колеги та студенти, і куди рухається сучасна освіта. Крім того, у вас є чудова можливість побачити життя у Сполучених Штатах зсередини, зрозуміти його недоліки та переваги, адже тут ви не просто турист. І також не забудьте поподорожувати по країні, вийти з зони комфорту, відчути життя та здобути щонайменше 1 навичку, про яку вдома навіть і не думали. Тоді ваш досвід стане дійсно цінним. Якщо вийшло у мене, вийде і у вас. Тому вперед!